Херсонський державний університет продовжує працювати за українським законодавством. В свою чергу окупаційна влада оголосила набір до ХДУ та обіцяє диплом російського вишу, розповів ректор вишу Олександр Співаковський. Іноді колаборанти називають нас віртуальним університетом, так він не віртуальний. У нас є викладачі, у нас є технології, у нас є цифрові майданчики, у нас є відповідні цифрові сервіси, які забезпечують якісну освіту, що підтверджується відповідними висновками Національного агентства з якості вищої освіти. За словами ректора ХДУ Олександра Співаковського, немає ніякої підстави звертатись до приймальної комісії фейкового університету, який захопили росіяни, бо в жодній цивілізованій країні світу ці дипломи не визнаватимуться. От що вони збираються видавати? Дипломи московських вишів? Ну тоді давайте це називати, вони поступають не в Херсонський государственний університет, а поступають, наприклад, московський такий-то виш. Ну це різні речі. Але поступати в Херсонський государственний університет, який не ліцензований, не акредитований, не має навіть форми диплому, ну то я перепрошую. Ну це просто папірець. Окупаційна адміністрація ХДУ не демонструє людей, які відповідальні за вступну кампанію, тих, хто буде навчати студентів та тих, хто має хоч якесь відношення до дієздатності університету. Немає програми навчання, немає взагалі нічого, розказує ректор ХДУ. Всі діти, які зараз знаходяться в Херсоні, або в Маріуполі, або в Мелітополі, або в Бердянську і так далі, мають можливість поступати не тільки, до речі, до нас, а і до інших університетів абсолютно безкоштовно. Вступна кампанія почнеться 29 липня. Всі абітурієнти зможуть звертатись до приймальної комісії Прикарпатського національного університету імені Стефаника, на базі якого зараз розташований Херсонський державний університет. Владислав Матюхін, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.